Ірина Мізуліна, вона стверджує, що російським підліткам нібито надходять повідомлення з закликами вчинити теракти у великих торгових центрах. І, за словами Мізуліної, більшість аккаунтів з такими закликами нібито створюються на території, ну, звісно, України, бо де ще ж може бути. Аби не бути голослівною, вона виклала на своїй сторінці скріншоти ймовірного телеграм-листування. Кажуть, є чутки, що може десь там, якщо сильно-сильно придивитися, Настя, уважно, то можна побачити візитку Яроша, бачиш? Десь тут, може, десь лежить. Бо, як ми чули, на Росії таке дуже часто знаходять. Ну, і я дуже сміялася, що в той день, коли був теракт, пам'ятаєш, вони одразу тут же виклали, що десь, мовляв, на українських номерах десь стояв поруч якийсь бусик, причому там номери, вони абсолютно не українського зразка, нічого, знаєш, ну, чу-чу, Україна, все. Так, на Росії жодним чином не хочуть вмикати свої мізки, не хочуть вмикати логіку і зрозуміти, що нічого спільного між терористичною організацією ІДІЛ і нашою державою немає. Так, можемо сказати, що і для ІДІЛа ворог Росія, і для України ворог Росія, але більш ніде не перетинаються, ну, якісь наші спільні речі. І ІДІЛ по відношенню до України, і це стверджує ціла низка міжнародних експертів, ну, не те, що не зацікавлені, не факт, що вони взагалі там розуміють до кінця про те, що відбувається на території нашої держави. Їхня сфера інтересів – це Росія. І от що цікаво, західне видання Bloomberg теж писало про цей теракт у Москві, і вони зазначають, що ІДІЛ сприймає Росію як західну країну. Але якщо тут трактувати, що саме ІДІЛ вкладає ось в слово «західна країна», мається на увазі колонізаторська країна. Ну, і кажуть, що й далі будуть боротися із Росією, із режимом, і, зокрема, із Путіним. Тому що погрози від ІДІЛу вже безпосередньо лунали особисто на його адресу. Ну, я думаю, тут можна можуть зробити якраз історію «можем повторити», як на Росії люблять. Бо ніхто не скасовував наступний концерт в Крокус Сіті Холл того самого гурту, який називається «Пікнік», якраз під час якого і відбувся, перед концертом якого відбувся цей попередній теракт. Так от, 27-го, в середу, числа має бути ще один концерт, і от його не скасовано в тому самому Крокус Сіті Холлі.